Друзі, всім привіт! Росія найближчим часом відправить на фронт воювати українських військових полонених проти своїх же українців. Тема дуже чутлива, але про неї неможливо мовчати. Знаю, що ви бачили відео в інтернеті. Зараз спробуємо розібратися. Мене звати Яніна Соколова. Я дякую, що ви підписані на наш канал. Якщо ні, зробіть це просто зараз. Поїхали! Отже, друзі, інститут вивчення війни – це американський інститут вивчення війни, якому ми довіряємо. Час від часу вам розповідаємо про новини, які з'являються на його сторінках. Доволі якісна аналітика ситуації війни. Пише, що незабаром батальйон, який складається з українських військовополонених, найближчим часом буде розгорнуто в Україні, що є очевидним порушенням Женевської конвенції про полонених з боку Російської Федерації. Так звані російські ЗМІ, це сталося 7 листопада, повідомили, що батальйон під назвою Богдан Хмельницький склав присягу на вірність російському народу. Клянусь достойно виконувати воїнський долг. Мужественно захищати свободу, незалежність і конституційний строй Росії, народ і отечество. Служу Росії! Служу Росії! Ми как бы давали присягу вже один раз українському народу, але ми не предали український народ. Український народ зараз знаходиться в заложниках у этого киевского режима, у преступного киевского режима. Мы даем присягу русскому народу, но не предавая при этом украинский народ. Мы всегда остаемся вместе с ними, потому что мы братья. Ну, чому братія і чому браття русські йдуть вбивати так званих своїх братів-українців? Це сюрреалізм, безумовно. Але священна війна і купа різної російської православної херні, безумовно, може це якимось чином їм пояснити, що дуже важко, погодьтеся. Так от про батальйон. Батальйон діятиме у складі формування каскад так званої ДНР. Російські джерела стверджують, що командування Російської Федерації буде ставитися до військовополонених так само, як і до російських солдатів. І що вони будуть отримувати однакову зарплатню і навіть пільги. Тобто все, як для громадян своєї країни. Таких у них немає обмежень, вони такі ж самі, як і ми. Довольствие таке ж саме, одежда, обмундирування, все те ж саме, кормять точно так же. Їх єдине, там може бути, їх буде чуть менше перше час відпускати в увольнення. Вот, но это на начальном этапе. Дальше все равно они будут ходить спокойно домой, как бы перемещаться, передвигаться. Они наравне с нами, влились они абсолютно к нам. Зарплаты будут такие же самые, довольствие, все как и у нас абсолютно. В плане дедовщины, неуставных отношений, то, что они там служили в украинской армии, такого не будет, здесь у них все будет ровно. Если только где-то кто-то будет пытаться там устроить дедовщину по поводу них, либо какие-то ограничения устраивать, это будет сразу все пресекаться на корню. Що це не фейк, стверджує не тільки аналітика від Інституту вивчення війни, але напередодні, як наші засоби масової інформації, так і орківські, опублікували навчання бійців цього батальйону. Чому це порушення Женевської конвенції? Аналітики Інституту вивчення війни стверджують, що жоден військовополонений ніколи не може бути відправлений в зону бойових дій і не повинен прийматися на роботу, яка носить шкідливий для здоров'я або небезпечний характер для його життя. Все це стаття Женевської конвенції, про яку русські, безумовно, не чули. Мій колега, військовий журналіст Андрій Цеплієнко, стверджує, що такі батальйони можуть бути сформовані із тих бійців, які, як правило, пішли служити для того, аби мати якусь проросійську мету, так, такі теж є, або просто яка різниця, такі теж є, або місцеві перебіжчики із силових структур, такі теж є, які служили в українській армії, так би мовити, за місцем проживання. Тобто місцеві жителі з окупованих територій, які розглядали службу в українських структурах виключно як заробіток. Попри геройство наших воїнів, ви ж розумієте, що в сім'ї не без виродка, ми не будемо тут рожеві окуляри вдягати, є і таке. Це одна із версій, лише одна із версій, їх може бути кілька. Втім, не забуваємо, що у полоні наші військові піддаються тортурам і дуже сильному психологічному тиску. Тому сприймати ці рішення як зрадницькі для абсолютно всіх, хто буде служити в цьому російському баті, я не думаю, що логічно робити. Ми не знаємо, за яких умов наші військові, наші люди йшли туди до них воювати.
За статистикою омбудсмена, для розуміння цифр, 86% українських військових, які перебували в полоні Російської Федерації або перебувають, піддаються тортурам. 86%, тобто більшість. Тож часто Росія змушує їх погоджуватися, робити те, на що б вони ніколи не погодилися. І цей процес носить системний характер. Якщо людина не погоджується там тиждень-два, то за півроку, а то й за півтора роки, їй створюють такі умови, коли вона змушена вже погодитися. Ну і важливо пам'ятати, що про значущість цього прецеденту ми наразі не можемо говорити, адже ми достеменно не знаємо, яка кількість українців там буде воювати, в якому вони стані. Може, там взагалі три каліки арешта для картинки було знято в рамках російського ІПСО. Тобто це лише прецедент. І я хочу, щоб ви його розглядали як прецедент. Ніяких яскравих натяків на масовість цього процесу і на зраду з боку українських військових, які у полоні, наразі не йдеться. Це лише прецедент. Але хочемо розказати вам і алаверди, іншу історію. Із власної волі російські військовополонені йдуть воювати проти Росії в рядах Руського добровольчого корпусу, про які ми вам не раз розповідали. І якщо ви прогуглите, то з Денисом Рексом, командиром РДК, в мене було інтерв'ю, тому прогугліть на YouTube-каналі, зможете знайти і подивитися Дениса. Ну і нещодавно з'явилося відео про те, як Рекс перебуває у таборі військовополонених, російських військовополонених на території України. Він розповідає їм про можливість вступати до РДК і по-справжньому розпочати новий розділ свого життя і спокутувати свою провину перед народом України дієвою участю у війні проти Путіна і його режиму. То у тих із вас, кто хочет продолжить эту войну, но уже теперь в составе русского добровольческого корпуса, есть такая возможность. В наших рядах есть бывшие бойцы ЧВК «Вагнер», есть бывшие бойцы «Шторм-Зет», есть бывшие пленные, которые добровольно перешли на нашу сторону для того, чтобы помочь Украине отстоять ее территориальную целостность. Співбесіди із бажаючими вступити до російського добровольчого корпусу тривали 2 дні. В РДК розповіли, що вже мають приклади успішної інтеграції колишніх військовополонених до їхніх лав, і це повністю виправдало їхні очікування. Один із таких бійців навіть нещодавно дав інтерв'ю. Я не іспитую, ну, тобто, к ним каких-то там чувств, там, ну, це враг, це опонент, це противник, це росіяни. Ну, мы воюем против россиян, против Путина, против путинской России, против режима, который он устроил, и против тех, кого этот режим сюда отправил. Мне не важно, там, сосед это мой будет, брат, не имеет значения. Це враг. Я хочу, щоб ви написали в коментарях, друзі, як ви оцінюєте перший кейс, коли так звані українські військовополонені, наші громадяни, будуть брати участь на російській стороні у війні проти нас. Чи засуджуєте ви це, чи ні? І другий момент, чи готові ви пробачити військовополонених Росії, які раптом стануть на наш бік? Напишіть про це в коментарях. Я навмисно вам розповідаю про такі контроверсійні речі, аби ви розуміли неоднозначність процесів і одразу не кидали помідорами в тих, хто на даний момент може перебувати в таких умовах, в яких важко бути собою. Я про полон. Слава Україні, слава Збройним силам України. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо цього ще не зробили. Я вас обіймаю і дуже дякую за довіру. Допомогти нам створювати відео, а команда працює виключно за вашою допомогою, ви зможете в описі до цього відео. Ну і не забудьте поставити дзвіночок, підписавшись, для того, щоб сповіщення про нові відео з'являлися у ваших гаджетах. Сердечки всім, особливо тим, хто на фронті. Слава Україні, слава ЗСУ! До зустрічі завтра, друзі!